Освітній фестиваль «Хмельницький Едфест-2019 Старт» представляє інтерактивне заняття Сергія Хараху «Цифровий портрет вчителя». Доброго дня всім присутнім. Звати мене Сергій Хараху, я працюю в класичній гімназії, вчитель захисту вітчизни, географії, ось, і автор підручника, але я не є людина, яка десь має відношення до інформатики, хоча інформатику викладав. Тема нашого заняття буде цифровий портрет вчителя. В офіційних мені сподобалася саме така назва, тому що цифровий портрет, як на якось ближче, це ніби наше, це ми, бо цифрова компетентність вчителя це як певний стандарт, сучасній освіті. У нас він тільки розробляється. Про це ми поговоримо наприкінці. І тому ми будемо говорити з вами про фактично про комп'ютери, про те, як їх використовувати, про мережі, те, що потім нас формує сучасних педагогів. Почнемо з того, що я би хотів все-таки, щоб ви подивилися на себе очима дітей. Кожен наш урок по 6 років, по 5 років, по 7 років, кожен день. Ось ми бачимо процес, ми бачимо учнів, а рідко задумуємося, як учні нас бачать. Тобто, що учень бачить в нас їхніми очима? Ось, і що він хотів бачити? Тому давайте ми зараз з вами накидаємо якісь прикметники, якісь слова, які би сказали нам, що це той портрет вчителя, якого бачить дитина. І хоче бачити, розумієте. Діти, вони схильні так само нас ідеалізувати, і дуже тяжко переживають, якщо виявляється, ми не дотягуємо до його ідеалу. От. Але почнемо ми з якоїсь першого слова. Як учень бачить вчителя? Цікаво. Яким? Цікаво. Справедливий. Я пишу все підряд. Цікавий, справедливий прозвучало. Добрий. Зараз. Мудрий. Вечір три. У нас добрий. А, тут креативний. Добрий. Чотири креативний. Сучасний. Активний. Було у нас розумний. І мудрий. Креативний. Стрільний. Креативний. Хто сказав красивий? Я. Супер! Так само в попередній групі так само сказав чоловік красивий. Класно, реально, вона так само сказала красивий. Ні, ну просто жінки апріорі уверені, що вони гарні, що тут казати. Жінки просто апріорі, так. Да. Це аксіома. Згідно. Після розумний в нас прозвучало... Красивий. Сучасний, а потім красивий. Сучасний. Хочу написати сучасно красивий, тому що той стандарт краси, який ми собі сприймаємо, як, наприклад, дивляться, і що кажуть, фу, це не красиво. Тобто для дітей часто модно і красиво воно звучить, да? А у нас краса інакше трошечки. Пишемо красивий. Ну, красивий, я думаю, що я б став красивим учням, якби я прийшов помальований з тут трошки вибиленим волоссям, і в мене був би кульчик. Ось, і, скажімо, якісь шкіряні штани в закльопках. Трендовий. Так, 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 якісь шкіряні штани. Так, давайте ми ще щось поговоримо. Як ти користувачем мереж, тобто Instagram, друзі? Я напишу в мережах. Так, терплячий. Мережа, терплячий. Мені сподобалося ще слово терплячий і толерантний. Воно дуже близько, так? Але терплячий і толерантний. Ну, різні речі, так. Да. Тобто різні. Ви відрізняєте. Толерантно терплячий. Толерантний до терплячого. Ми можемо тут розвинути до вчителів багато фантазій у нас є. Терплячий, я пишу толерантний. Спортивний, так. У нас попередня група сказала витривалий. Я не сказав спортивний, але витривалий, вони сказали мусив витривати, бо... Стресостійкий. Так, а давайте пишемо спортивний і стресостійкий.
почуття гумору усміхнений. Давай так, що веселий і оптиміст. З почуттям гумору. Веселий і оптиміст звучав в попередній групі, і ми це об'єднали одне. Тобто ти і веселий, але ти і оптиміст. Хтось сказав з почуттям гумору, але попередній групі сказав, знаєте, кому сказав, з почуттям здорового гумору. О, а я сказав, а це у нас, ага, а у нас цього нема? Ні, а, ні, у нас є розумний. Бо те, що ти веселий, і такий гуморний, але ти розумний. В тебе не будуть дурних жартів. Ну, тому просто ти розумний. Веселий, оптиміст. Відповідальний. Енергійний. Дуже хвата. Це вже дуже ідея алістичний буде. Це я? Це я? Знаєте, ми кажемо, ми не повинні, там у нас буде такий момент, коли ви побачите, що в ІКТ компетентності там є одна з вимог, що людина, яка володіє ІКТ компетентностями, вона піднімає свою значимість на рівні глобального. Коли ти, наприклад, пишеш лист там Трампу, спокійно пишеш електронний лист, ти написав на лист. Я вчора написав Трампу на уроці, скажеш, ну, що ти такий, ти написав Трампу? Так, да, що таке? Можу і пишу. А чи ви дійде? Діде. Правда, він його нікого не прочитає. Прочитай. Він його нікого не прочитає, але сам факт, що цей лист опрацьовують там штук 20 радників, і вони... Так. Відповідального ми з вами ще щось назвали. Енергійний. Завжди, причому завжди енергійний. Аж ті компетентності треба включити. Знаєш, розвиватися, що це розвиває? Це дивіться, ми з вами зараз прописали про те вчителя. І я би хотів запропонувати ще одну розмову. Здоровий, бо буде він і цікавий. Ну, спортивний, я чого-то не бачив. Ой, багатий. Багатий щасливий. Успішний є, успішний. Успішний. Апріорі багатим не буде. Успішний. До речі, ви правильно виправилися, мені сподобалося, що ви сказали багатий, а потім успішний. Успішний, так. Да. Ти можеш бути не дуже багатим, але ти успішний. Знаєте, немає, як казали раніше, немає 100 рублів, а 100 друзів має. Якщо ти успішний, в тебе три друга мільйонера. Знаєш тобі гроші? Три друга мільйонера. Вони скупі. Хоча б один. Вони скупі. Хто? Ці друзі. Мільйонери. Не знаю. Оце нові українці нас кувати, а мільйонери не є. Ви так думаєте. Не всі копійки рахують. Успішний. Я поставлю гришку. Да, вони вкладають у нього стіл. Немає грошей. Отже, моя пропозиція така. Давайте ми з тих 16 варіантів відберемо шляхом простого голосування за кожну якість. Відберемо 5 найважливіших. Починаємо з успішного. Дуже грамотно. Бо... Успішний, виховує успішний. Давайте почнемо з успішним, а потім з цих. Так. Давайте перше почнемо з успішним. Так. Давайте, хто за те, ми голосуємо безліч кількість разів. І в попередній групі ми вирішили, що будемо голосувати не хто за, а спочатку хто проти, а потім будемо відмінусовувати. Зараз порахуємо, скільки у нас є присутніх, і так легше буде рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дванадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. У нас є 27. Давай так, хто проти того, щоб вчитель має бути успішним? Хто проти? Всі 27. Значить, спишемо 27. Хто проти того, щоб вчитель мав бути цікавим? Ні, це не то. То хто проти? Ми всі за. Ви знаєте, я навіть не буду працювати. Ідея полягає в тому, що ми так само, як і учні, є ідеалістами. Змієте, ми хочемо, щоб воно було так. Всіх і все. Тому, дійсно, ми на третьому зрозуміли з попередньої групи, вже на другому зрозуміли, що ми хочемо всього, і воно так і буде. Ось. І оскільки у нас зараз ми звузимо певну річ до сучасних проблем вчителя і до сучасного портрету, то оці всі речі, в кожних з цих речей є риса цифрового портрету. Цікавий учням, коли він цікавий, де мережі. У нього прикольні сторінки, він класно пише, у нього фоточки класні. От, я на нього підписаний, так? Каже учень. Справедливий. Коментарі, все, що ти нам робиш, блін, він класно, він дуже справедливо це оцінює. В нього можна почитати і погодитися з думкою, завжди погоджуюсь.
добрий. Ну, в нього багато котиків там десь в соцмережах. Він пише про якісь хороші гумогуманні проблеми, піднімає. Креативний. О, а у нього там з'явилося щось цікаве на його блозі або на його сайті, так? Розумний. Ну, ясно, ясно. Якщо навіть йому лайк поставив, поставила Гриневич, то ну, ясно, що він розумний, так? О, сучасний. Блін, у нього два блоги, куча груп, розумієте? Він в Інстаграмі, в Ютубі, всюди. Вчитель сучасний. Красивий. Ну, такі фоточки. Де він такі бере класні фоточки з собою, так? О, в мережах. Все. Оце так, да, в мережах. Він є мереж, він живе, він там є, він несе свій слід. Його двоє. Він тут і в мережах. Розумієте, справа в тому, що ми живемо зараз, і те, що є в мережі, воно також, також живе. І якщо ми зараз загинемо, то там не загине. Досі групи, сторінки деяких відомих людей, вони досі ведуться їхніми людьми, які там, скажімо, тобто вона живе, та сторінка. І там постаться, і альбоми, і все ж там про музикальні. Ось. Терплячий. Тебе хтось обізвав, якийсь, ну, скажімо, якийсь учень створив фейковий аккаунт, розумієте, написав тобі всяку дурниці. А ти відповів йому правильно, розумієте. Всі почитали. Я, наприклад, коли у мене таке буває з моїми там опонентами громадськими чи там політичними, то я пишу собі, ви знаєте, я лишу ваш коментар, щоб було видно, що я правий, а ви перейшли на особисті образи, я не буду видаляти, нехай всі читають мої підписники, що ви є неправі і це. Тобто я не буду приховувати. Ну і далі. Ну спортивно це як? Ну фотки є. А тепер, знаєте, як скажімо, як вона стала Юлія Володимирівна спортсменкою, коли вона кинула в себе в мережу, і вона біжить з якимось чоловіком там на прибіжці. Охоронцем. Так, з охоронцем. Ні, з якимось бізнесменом навіть, і охоронці. Далі, ну веселий оптиміст. От останнє, що у мене було і набрало дуже багато лайків, це я розмістив такі дві фотографії. Лікар, жінка говорить з іншою жінкою. І так, знаєте, лікар, жінка так от говорить, так от, знаєте, раз і не заглядає. Ну, як сімейний лікар, знаєте, так, реклама сімейних лікарів. І вона так дивиться на цю жінку, а ця жінка сидить, у неї ніби голова болить. І я написав такий текст, я побачив все російськомовний варіант, але я перерубив це українською мовою і пустив. І цей, вам дуже боляче, правда? А жіночка ніби ця, яка пацієнт каже, дуже боляче, дуже, аж голова заходиться. І друга така сама фотографія, тільки вже інший діалог. Так ти будеш, мамочка, вакцинувати свою дитину, чи ще раз тобі дати в голову? Розумієте, питання вакцинації, я за це борюся. У нас у Львові найбільший ступінь захворювання на кір. У нас умирають люди, діти вмирають, розумієте. І аж Гриневич, у Супрун приїжджала переконувати нас, щоб ми якось від цього пішли, розумієте. І в моїй гімназії мами ці всі, ну ми постійно це різним чином обговорювали, і збори, і все. От, і вони казали, так, да, ми вас обманули з довідкою, я йду робити чесно. Тобто, ну, є нюанс тоді. Отже, це такий у нас був загальний портрет. Ну, і ми будемо переходити до теми нашої розмови. Наступний слайд, ви можете просто уявити. Там писалося ІКТ, що це за звір. От, ну, зараз тут таких три пташки. Нічого, ну це технічні моменти бувають, ми з цього видутимося. Тим більше я знав, що треба робити презентацію з 7 слайдів, більше не потрібно презентацію робити, а далі це має вже робота бути, скажімо, людина, яка доповідає і щось говорить. Ось, ми будемо говорити про ІКТ. Давайте ми з вами зараз тут запишемо, що для вас, отак от зразу, інформаційно-комунікативні комп'ютерні технології, що для вас це зразу з чим асоціюється? Отже, ІКТ це. Що це таке ІКТ? Інформація. Інформація. Ви, будь ласка, ще скажіть зараз. Зв'язок сі. Значить, це є. Давайте ми напишемо так. Комунікація, так? Комунікація. А у вас інформація, давайте, можливо, я запропоную варіант. Інформація з інтернет, так? Ну, чи так, я? Так. З мереж. Нас може бути і в Вайбері, хтось щось розкинув, дав посилання, ти собі подивився в Вайбері, це все одно не вийде потім в інтернет.
Щодо техніки, ми щось скажемо? Комп'ютер. Отже. Колаборація. Це ми говоримо про те, що ви розумієтесь на офісній техніці. На всій. Починаючи від звичайного комп'ютера, монітора, закінчуючи сканером, ламінатором. Тобто ви знаєте це все. А особливо, коли воно ще підключено в загальну мережу, і ви можете, наприклад, з дому роздрукувати, директор каже, слухай, ти що надрукував стільки багато на ваш загальний принтер? Я прийшов зранку на роботу, тут папір використаний весь. Тобто ми пишемо офісна техніка. Офісна техніка. І з цим напряму пов'язано так. Ми маємо офісну техніку, як було в одному якомусь містечку, купили комп'ютерний клас, зверху целофан, і він стояв до того, як прийде перевірка з містом. Ніхто, бо зіпсують. Ну зіпсують діти, що зіпсують, вони ж псують все. Ось, я пам'ятаю, прийшов перша в школу, бо я зразу в школі не працював, бо в 90-ті роки треба було трошки виживати, і я пішов в школу працювати вже в 2003 році. Пішов чому? Тому що до мене звернулися, сказали, ніби, Сергій, знаємо, що ти вмієш на комп'ютері, нам дали новий комп'ютерний клас. От. І нам треба вчителя інформатики, а у нас ніхто не вміє з цим працювати. Вчитель інформатики є, але вона боїться того, каже, спалю чи що ще зроблю. От. А я кажу, добре, на питання, зробіть мені так, щоб я міг займатися своїм справом заробляти ще і мав там два дні в школі максимум. То мені поставили всі по 7 років, там якось так зробили це. І було гарно, дійсно комп'ютерний клас, я запустив географ, і вона пішла на порушення, бо я не мав права працювати в комп'ютерному класі, вона пішла на порушення, щоб тільки запрацював комп'ютерний клас. Ось той новенький, який дали. Отже, ми говоримо про те, що є офісна техніка, і люди її боялися в свій час. Зараз вже мені хтось вчителі, я думаю, не боїться. От. Але питання в тому, що офісна техніка сама по собі не працює. Спеціаліста потрібно. Отже, а спеціаліст в чому? Мінімум. Ну, а, мається технічний спеціаліст? То інженер. Використання програм. Я думаю так. Давайте програміст. Ми офісні програми. Ні, не використання. Не. Давайте почнемо. Офісні програми. Всі офісні програми, які забиті в базові програмні речі, там, наприклад, в тому числі Windows-овські якісь, скажімо, моменти там, адміністрування в Windows. Не таке, скажімо, адміністрування серйозне, а просто самої оболонки. Так, так. Офісні програми. Офісні програми. Оце ми ще щось додавимо до цього. Аксесуари можна використовувати, аксесуари. Офісна техніка, тоді я пишу плюс. Плюс, оце ви кажете, аксесуари. Добре, тоді, якщо є гаджети, які підключаються до техніки, тоді я ще, з вашого дозволу, допишу ще наступне. Мережеві навички. Це називається, ти маєш гаджет, але він не підключений, ти не знаєш, як зробити. Ти береш свій телефон, а можна інтернет через телефон підключити. Ти підходиш до смартборда, куди телефон вставляти. О, тобто питання мережевих речей, воно важливе. Безпека. Ну, безпека мається на увазі. А, я безпека чого? Від обслуговування зарядки до самих програм противірусу. У нас технічна безпека і безпека інформаційна. Інформаційна, технічна, фізична. Це треба принаймні знати. Добре, це у нас такі речі пов'язані з ІКТ. Це у нас є ІКТ. Пригадайте, будь ласка, мені, бо я до цього питання ІКТ нікого не звертав увагу в свій час, тому що я з університету якось так вилучилося. Мій керівник диплому в університеті по географії, в його лабораторії при наказом декана поставили вузол інтернету, перший в Львові. Тобто така організація, як УАРНЕТ, вона провела туди перший кабель, поставила антенну. І у нас ніби був вузол, який роздавав потім по іншим факультетах.
І він сказав: так, добре, я віддаю свою лабораторію під це, але мені треба напряму підключити до цього вузла комп'ютер, щоб інтернет був вільний. Тобто, фактично, як у нас зараз тепер гігабітна лінія, да? От, так, в нас був дуже швидкий інтернет. Ось. І там він сказав: хочеш на ньому працювати, давай так, роби диплом на комп'ютері в Word. Я вперше в себе зробив диплом на комп'ютері, а не друкований друкарками в 92-му році. Тоді було це. Ось. І для мене ІКТ тоді тому не було таким цікавим, я нікого не цікавився, я то знав, на всі курси не ходив, спар глибоко йшов, тому що це, оце, знаєте, клікання одним пальцем по клавіатурі, я сказав, що я цього не буду робити. А ви мені нагадаєте, коли почалася у нас ця тема підніматися в освіті? 2008. Шостий рік у нас вже була програма. Отже, 2006 рік, тобто пройшло у нас 12 років, так? Я скажу відверто, що успіхів в тому, як наш вчитель володіє цими всіма ІКТ, є невтішний. Невтішний. І зараз кинулися багато країн нам з цим допомагати. Дивіться, Фінляндія, Швеція, Ізраїль, всі намагаються реформувати нашу освіту. Всі. Вони почали зараз з початкової школи. Ось, і коли вони почали впроваджувати початкову школу і вирішили на курси записати вчителів початкової школи, який найбільший був казус? Не пам'ятаєте, який був найбільший казус вчителів початкової школи, які мали зареєструватися онлайн? Мережу не можу зареєструватися. Чому? Бо там одна вимога була яка? Мати свою емейл. Да, розумієте? Масово з'ясували, що нема емейлів вчителів і для, наприклад, Гриневич, Хобзеї, там, інших людей, Рашкевича, для них це, то я по два маю, по два, по три, розумієте, і куча інших варіантів, як отримати інформацію. І вони зрозуміли, що, шановні, оця програма ІКТ, коли досі не створена навіть електронна пошта вчителів початкової школи, от, це є величезна проблема. Я зроблю наступну шляху. Ось. Використаємо ІКТ. Всім погано видно, але ти не менше. Оце ми говорили про портрет вчителя. Тут така гарна дівчинка. Ми говорили про те, що людина має бути різною, емоційною і наближеною до ідеалу. Ось. Тобто я вибрав цю фотографію для того, щоб побачили, що вчитель повинен все-таки бути дійсно живим. От. Вчора ми говорили про те, що чи вчитель буде роботом, чи замінить колись робота вчителів. Ось. Ніхто не дав аргумента проти, що в людей просто вшито на підсвідомості там, тисячами років запроваджено, що знання передаються через людину. От. І він не зможе передавати так ті знання, бо жодна штучний інтелект не зможе бути емоційним. Робот не зможе образитись. Робот не зможе пожартувати або стерпіти щось. Він діє по схемі. Штучний інтелект, ми знаємо, що колись почне саморозвиватися, досконалюватися, наприклад, ця Олександр Софія, яка що розвивається робот. Але все ж таки сприймати дитині, коли, наприклад, він з'ясує раптом, що цей андроїд – це я робот, а не жива людина, у нього відразу міняється ставлення до вчителя. Тобто тут є питання в тому, що він має бути емоційним, так, я дав річ. Отже, ІКТ, що це за звір? Два таких посилання я розмістив в якості розмови про це. Знаєте, Росія, як імперія, має величезні ресурси. До початку війни санкцій від всього світу, вони знали цю проблему, що їхні вчителі відстають. І вчителі відстають, і потрібно щось міняти. Вони підняли питання це, і видатні експерти, і ЮНЕСКО, і ООН розробили їм, здається, ще на 2009 році. Зробили їм повністю, як має виглядати ІКТ-компетентність вчителя, російського вчителя. Бо ну, рівень обізнаності їхніх вчителів, рівень освіти, їхня зазубованість в якихось моментах, розумієте, є великою. І російський уряд думав з цим боротися. А коли вони побачили, що введені санкції, у них програш по всіх фронтах міжнародних,
вони що зробили? Вони це перестали впроваджувати. Вони вирішили, що людей і вчителів потрібно тримати так, як є. Тому що низька освіченість їхніх громадян дає можливість робити те, що зараз робиться там. От. Протистояти тиранам деспотії можна тільки високоосвіченим людям. І це довело Майдан, тому що коли брати середній рівень освіти тих людей, які були на Майдані, це перше було всі вищої освіти лише. От. Тільки, от, наприклад, скажімо, перший загиблий Сергій, гірменин Сені Гаян, ну, то він не мав вищої освіти. Це такі прості були хлопці, які не боялися і попали в кулі. Ми говоримо про те, що ЮНЕСКО зробило, і цей, ви можете не записувати, я потім презентацію скину одним цікавим способом, ви всі будете мати, тільки не через електронні пошти. Я вам скажу, як це ми зробимо. Тобто, по цих посиланнях це є текст. І так виглядає перша сторіночка, тут пише ЮНЕСКО, структура і КТ компетентності учителей, рекомендації ЮНЕСКО. Тобто це рекомендації були. Ось, з того часу пройшло багато років. І я маю тут таку табличку, я вибрав звідти тільки базову. Бачите, в тій роботі, в тих документах описана ІКТ-компетентність всього персоналу. Від групи продовженого дня, вихователя до директора. І вони відрізняються, і вони моделюються. Звісно, що в дирекції має бути максимальний рівень у бізнесі ІКТ. Ось. Для того, щоб сказати, який рівень цього документу, я вам зачитаю просто, як вони сприймаються на теоретичному рівні. Отже, структура ІКТ-компетентності є з таких елементів. Ціннісно-мотиваційний компонент. Мотиви, мета, потреба в професійному навчанні. Вони виділили в те, що ІКТ-компетентність в своєму такій основі – це те, що підвищує ваш рівень освіченості, професійності. Далі, наприклад, є когнітивний компонент. Це вільне володіння вчителем навичками опрацювання інформації та роботи з інформаційними об'єктами. Тобто я не боюся бути з будь-яким елементом того, що ми називаємо цифрові технології, інформаційні технології. Я всюди вільно заходжу, вільно реєструюся, вільно виходжу. Я знаю, як працюють, куди не можна заходити. І от, наприклад, скажіть, будь ласка, мені, що законодавчо заборонено в мережі інтернету? Законодавчо, ну, у нас вчителі вряд чи зможуть щось пірати. А, ні, скачувати хіба можуть, да, не оплачуючи з сайтів підозрілих. Так, законодавчо. Це... відкритого типу фотографії. Да, тобто, заборонені порушення етики. Та, ну, це етика в інтернеті, тобто інформаційна культура. Ну, конфіденційна інформація. А дивіться, наприклад, давайте я зараз уточню, можливо, що є заборонено на рівні національної безпеки держави? Оце якраз кіберполіція зараз за цим слідкує, бо це закон України, указ президента. А поширення інформації певного змісту, так? Ні, друзі, заборонено заходити на російський сегмент. Заборонені сайти всі, і заборонені те, що до чого в мене в гімназії бунтували учні. Контакти і однокласники, розумієте. Це був бунт, вони зривали мені уроки. Бо я їм пояснював це на предметі захисту вітчизни, пояснював про те, що, слава Богу, нарешті прийняли. Я вийшов там 5 років з контактів, я закрив однокласники свої, от, а ви ще там сидите, і групи, і все-все-все, і нарешті у нас заборонили. І почався протест, бунт, і ми дуже довго говорили, тобто уроки не зірвали, але я мусив це їм пояснити. Тобто у нас заборонено, і оце все ми знаємо, ми володіємо, ми не заходимо, ми просто в цьому розбираємося. Когнітивний компонент. Далі, діяльнісний компонент. Діяльнісний компонент – це активне застосування інформаційних технологій в професійній діяльності як засобів пізнання розвитку ІКТ-компетентності. Тобто ми використовуємо інформацію ІКТ для того, щоб ще більш розвиватися. Тобто, і причому розвиватися саме в галузях інтернет-технологій. Так? Або комп'ютерних технологій. У мене хлопчик один на уроці, коли я сказав, ну давайте ми з вами поговоримо, що складається комп'ютер. О, коли це мені дали комп'ютерний клас. А хлопчик так сидить з багатої родини. Цю, та я все знаю, у мене знаєте, який комп'ютер крутий. Ото в залі стоять, це навіть близько не годяться. Я кажу, добре, молодець, що ти розбираєшся, знаєш. Тільки зараз ти мені маєш відповісти, що таке лазерний диск. О.
ну, звичайно, всі діди, так, зараз ми вже дійшли майже всі, зараз юреї, от, лазерний диск. І він такий, пауза. Ну, ти ж постійно вставляєш собі лазерний диск? Ну, що ж таке лазерний диск? Ось. І він, ну, напевно, там щось, лазер випалює. Ну, ви ж, каже, дивитесь всі фільми, там лазер, якщо щось вистрілити, бо випалить, то це буде... Що саме? Як? Ну, йому було тяжко, і потім тоді він вже більше не хизувався тим, що у нього хороший комп'ютер, і він вміє це робити, хоча допомагав мені в якось там програмних якихось речей. О, тобто, питання в тому, що ми себе постійно розвиваємо, і якщо якась галузь у нас, десь ми бачимо на уроці, що вона забракла, нам бракує знань, бо учні пішли десь, рванули вперед, от. Дуже добре, коли вчитель вміє дуже швидко вийти з цієї ситуації і надолужити ці знання, де у нього є пробіли. Тому, скажімо, мені, окрім моєї професійної діяльності, так само вивчаю види айфонів, види айпадів, розумієте, планшетники, а які є доданки, а які ще щось, а що ви використовуєте, щоб коли мені учень щось скаже, остання вона була річ, я ще предмет зустрічних вітчизни чув, учень мені каже, це зараз, чи ви знаєте, що вже лазерну зброю винайшли? Я кажу, ні, не правда, не винайшли. Він каже, я вам знайду інтернет. І ми на другий урок приходимо, і він мені раз посилання відкриває на комп'ютері. А я кажу, ти знаєш, я також знайшов. Тобто є лазерна зброя, і він це знав раніше і приставився. У нас в предметі захист вітчизни настільки ми відстали від того, що твориться зараз війську, що наших дітей ще досі вчать кидати гранати в танки. Хоча всюди в світі ніхто вже танки не відбуває гранатами. А нас вдруг гранату кидає танк, розумієте? Танки відбуваються 2 кілометрів вже, а гранату можна кинути на 6 метрів. Розумієте, це все і тренуються так наполегливо. Ну, є нюанси. Далі, предметно-орієнтований рівень. Це припускає, що ми освоюємо і формуємо готовності до провадження в освітню діяльність спеціалізованих технологій і ресурсів. От предметно-орієнтованим рівнем я, наприклад, погодився з тим для себе давно, що якщо піде розвиток технологій, що для вчителя потрібно буде вшивати якийсь чіп, де в нього будуть зашиті різні показники, різні можливості і мережеві, і структурні, я піду на цей експеримент. Я хочу давати відповідь учневі зразу, за допомогою того, що через чіп я миттєво отримую досвід, і мені в ухо продиктують відповідь, яку я не знаю. Я не маю часу, як раніше, знаєте, ми ходили в бібліотеку і казали, типу, а ви знаєте, існує Південний океан. Який Південний океан? Мене в університеті вчили, що немає, у нас тільки там 4 океани. Не Південний є. У нас навіть 7 є. А? У нас навіть 7 є. 7 океан? А знаєте, як у нас цікаво вийшло з цим Південним океаном? Знову таки, я не ношу карти вже роки три, по географії карти не ношу. Я попросив, щоб мені виділяли постійно на мій урок мультимедійний кабінет, у нас їх багато є. Я там записаний, так, розклад складений, що ніхто нікому не заважає, ми всі маємо можливість піти в мультимедійний, але я всі завжди там провожу уроки. Я заходжу в Google, шукаю в пошуку, наприклад, Австралія остання була у нас, Австралію ми шукали, і діти мають право самі вибрати карту. Я кажу, яка вам карта подобається? От тема фізична географія Австралії. І вони в зображеннях дивляться. А оця? Я кажу, ну то погано розділяється, там 230 на 180, це мало. Нам треба щось, пару сотень хоча б було роздільна здатність. Тоді буде гарно. Вибираємо. Я кажу, о, дивіться, от є англомовна карта. Давайте англомовну карту відкриємо. Англійською якоїсь сейф. В картинках ти. От, вибрали ми карту, заходимо, і вони читають South Ocean. Внизу під Австралією. Між Антарктидою і Австралією САШ. Тобто Південний океан. Ну я це готовий до того, я кажу, друзі, ви знаєте, ми вчимось по українській географічній школі. Вони вважають, що 4 океани, це радянська школа. Ну я кажу, по українській географічній школі. А це ви зараз знайомі з картою англійською. Англійські англомовні країни, вони вважають, що існує ще цей п'ятий океан південний, я їм пояснив, чому, що як, але їм цікаво було, що вони, ну, карту ми беремо таку англомову. Як у нас з картами? Проблема, карти дорогі. А тут, розумієте, нічого не коштує. Ну, просто банально нічого не коштує. Не мені всі приходять, кажуть, давай купимо карти, але прийшов запит з видавництва. Я кажу, ні, мені не потрібно, у мене все на флешці або в інтернеті є. Ідея полягає в тому, що оце ми йдемо до предметно-орієнтованих речей, ми йдемо до змін і ми запроваджуємо ті зміни. Тепер цікаво, такі, я ж кажу, я ті всі теоретичні викладки кілька разів прочитував, бо треба було доходити, бо потім ми будемо говорити про простими форматами.
Наприклад, компонент рефлексійний і КТ компетентності. Він визначається відношенням вчителя до себе і до світу. От рефлексійний компонент ІКТ компетентності говорить про те, що я маю самосвідомість, мене самоконтроль. Я знаю, коли мені вийти з балачки, з форму. Я знаю, коли мені закрити і перестати творити проекти, бо вже ніч на дворі, розумієте, це зупиняєш. Ось. Самооцінка. І що цікаво, розумієте, ІКТ компетентність підвищує вам розуміння власної значущості в цьому світі. Я вам поясню дуже просто, коли я це відчув. В 93-му році я не пішов до школи, пробував якийсь бізнес. Один мій бізнес такий був, я намагався шукати інформацію для замовників по мережі інтернету. Тому що тоді ще не було ніде інтернету, а тільки в тому моїй лабораторії, де був мій цей. Мене туди пускали, тому що думали, що я на кафедрі перетримую, залишуся. Ось. Я, перше замовлення моє було. Приїхали іноземці, вже в незалежну Україну, іноземці приїхали в готель «Дністер», а він такий, ніби зараз на 4 зірки, та вважається дуже крутий, тоді не було зірок. І їм замовили кілька іноземних гостей, їжу приготовлену виключно на пару. В країнах це було нормально, а у нас ще була смажена картопля, там, так? Банальні речі. І вони не знали, як на пару приготувати, тобто як на пару. Ну варена їжа? Ні, не варена. Варна руйнує компоненти, вітаміни, там що, тільки на пару. І вони, значить, шукали, і хтось їм підказав, що я це можу зробити. Я знайшов оцю пароварку таку, скільки поверхів, знаєте, як вона була. От, і мені заплатили $10 за те, що я просто роздрукував, скільки воно коштує, де придбати за кордоном в Європі. Ось. Але питання значущості своєї відчув не тоді, а коли я взнав, що є можливість через інтернет купляти квитки. Тобто по інтернету. Зараз постійно купляємо квитки через інтернет. А тоді, розумієте, я думаю, як, треба перевірити. А думаю, квитки там треба, видно, буде зразу з карточки, я побачив, що треба зразу квиток купляти. Ні, не підходить, що перевірю? А давай-ка я зараз собі замовлю самий крутий готель. От, і я зайшов на якийсь там Royal, там якийсь готель в Будапешті, бо думаю, так, в Нью-Йорку, подумають з України, а це я вийшов в тату мережу тих якихось Royal палаців, готелів, розумієте. І туди, думаю, найближчий Будапешт, вони повірять, що я до них приїду. Раптом, думаю, почнуть мене там перевіряти щось. Я пишу їм листа на електронну пошту, в тому такому спеціальній формочці. Пишу, що я буду приїжджати на 3 дні, мета приїзду, бізнес-мета. Коштує там $2000 за добу, цей номер був кошту. Ви знаєте, мені через пару секунд відповідь. Будь ласка, я тут буду проводити оплату, ми готові вас прийняти, все-все. Я прийду готівкою на місці. У нас не працює платіжна система, я прийду готівкою, рахуюсь на місці. Пишу англійською. Вони дуже добре, ми вас чекаємо, повідомте нас під час приїзду, ми заберемо вас з аеропорту автомобілем. Тобто у них є трансфер. Я такий сижу, думаю, ну круто, от як воно це, розумієте? А потім так, от, знаєш, я відчув свою значимість, от я замовив нам, хоч тут легко. Будь ласка, ну що, їдь і живи, як маєш гроші. А потім я так і думаю, ні, все-таки незручно, я їх обманув, все-таки оце перевіряю зараз. Дайте, я думаю, зараз відмовлюся. Я пишу через пару годин, вибачте, плани моєї бізнес-подорожі змінені. Коли я знаю детальніше приїзд, я тоді до вас звернуся. А вони пишуть мені, нічого страшного, ми завжди будемо раді вас чекати, будемо раді вас віддати. Дякую, що попередилися. Так, я пишу передбачу. І оце от розмова з невідомо ким. Десь далеко, отак ти легко замовив, ніяких проблем, розумієте, ну це відкритість світу. Я тоді у мене таке було, блін, як це круто, ок, як круто, так? Я поняв, що можна замовляти це і бізнесменам, і іншим, хто хоче кудись поїхати, я можу надавати таку послугу там, додаючи якийсь відсоток за замовлення. Думав на це. Отже, такі речі. То рефлексійна компетентність, так, така ІКТ. І далі ми виходимо на більш простий формат. Більш простим форматом я узагальнюю це так. ІКТ для нас, вчителів, це є комп'ютерна грамотність, інформаційна культура, друге, мультимедійна грамотність і грамотність комп'ютерних комунікацій. Тобто те, що ми казали, оце безпека, цифрова, мережеві навички, оце якраз ми грамотні в тому, що ми можемо комунікувати і комп'ютери, і мережі, і самі. Ось. Інформаційна культура –
дуже важливо зараз з тою метою, про яку ми кажемо, конфіденційність. Дітям треба давати навички інформаційної культури і нам їх знати. По тій одній простій причині, що навіть зараз банально останні події – це булінг, який починається в мережах, в групах, розумієте, а потім переходить на фізичний рівень, розумієте, це все знову там починається. І тільки через те, що йде недостатня інформаційна культура в наших дітей, і у нас вона самі недостатня. Коли, наприклад, ти, скажімо, зустрічаєш себе під своїми постами десь з коментарів, з образами, з приниженням, ну, перша така твоя річ, це є також оповісти, також щось йому якось аналогічно. Себе треба примушувати і подати культурно. Більш того, розумієте, я собі виробив схему, що на образи я пишу так. Зразу. Я зрозумів, що ви прийшли на особисті образи. Але я не буду видаляти ваш пост тільки з однією метою, щоб всі, хто читали мої оцю гілочку коментарів, щоб вони розуміли, що проти мене без аргументів починають діяти такими незаконними методами, тобто абсолютно які порушують будь-які принципи інформаційної культури і етики. І це лишається, це працює, одразу припиняють вони далі маневрами. Отже, зміст базової ІКТ-компетентності, а ми повинні розуміти, що є базова ІКТ-компетентність, а є, оце ось наші 5 пунктів, так? Зміст базової ІКТ-компетентності для вчителя-предметника за цим стандартом колом ЮНЕСКО допомагали їм робити Cisco, Intel, ISTI і Microsoft, такі організації. Значить, вони для базової компетентності звичайного вчителя, а не просто, скажімо, там, директора або спеціаліста інформаційних технологій. Оце да, трошки складає пізніше. Да. Отже, які має простий вчитель мати такі знання? Знання розуміння принципів роботи основного культурних програм, включаючи текстові і табличні процесори. З табличними процесорами тяжко. Наприклад, моя учениця, яка пішла працювати в міжнародну компанію, я її не вчив, це приводить ніяких там нюансів, вона це через інформатику і там далі. Але вона отримала псевдо серед міжнародної компанії Місіс Excel. Тобто вона настільки вдало робила в різних відділах, компонувала таблиці, що вони по діаграмах і графіках, тобто вона визначала так параметри, модулювала в таблиці, правильно, логічно, що дуже якісні получалися результати тих табличних формул, діаграм і графіків. Тобто це дуже важливо і, скажімо, як мені отримати діаграму успіху, наприклад, на ринку там нерухомості в Таїланді? Які брати показники? Носіть всю інформацію, що у вас є, і приносить інформацію, вона її аналізувала і ставила в таблицю, і в неї це вийшло. Вони назвали Місіс Excel. Тобто ми працюємо з текстовими і табличними процесорами. Далі, система керування баз даних, способи зберігання і обробки інформації. Хто користується флешкою? Підніміть. Ти чи? Ми хмарно. І ми не користуємося. Та, я вже сказав, блін, ти постійно губиш, забуваєш. Я прийшов в інтернет. А? Нюанс. А для того, щоб я мав постійно доступ до Google диску, я маю необмежений інтернет. Я собі просто проплачую безлімітний інтернет на своєму, і тому я маю постійний доступ. Ось. Флешка, вона в мене завжди є, тому що дуже часто користуються інші люди. Їм треба допомогти щось перенести, десь щось. Я не знаю, як це зробити. Тому я тоді все використовую. Далі. Знання. У бізнес-сфері діяльності засновано на використанні інтернету електронних способів передачі інформації. Це email, відеоконференції, Viber та інше. Розуміння різниці між реальним і віртуальним світом. От дивіться, знання. Ми розуміємо нібито відмінність між реальним і віртуальним світом. Я, наприклад, для себе, я от не знаю, що це, я тут пошукати треба, я не знайшов. Як це розуміти? Для мене віртуальний світ є також реальним. Я вважаю, що я живу зараз в двох речах. Я живу зараз тут, проводячи лекцію, і паралельно мій цифровий «я» він в Фейсбуці, в блогах, розумієте, читають, спілкуються, коментують. Тобто для мене віртуальність – це так само є реальність. Так. Тобто я от десь так собі розумію. Як вони розуміють? А як різницю ви сказали? Можливо, думається тут в другому аспекті. Можливо, з психологічної точки зору. Наприклад. Стосунки? Стосунки, знайомства, контакти, емоційні якісь відчуття.
п'ємо. А зараз ж ви проходите, знайомляться, да? Через інтернет. Да, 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 і там... Людина втрачає, скажімо, такий соціальний аспект, ніж... Дуже сильно, так. В Японії одруження відбулося. Реальне шлюб отримала людина, яка одружилася з віртуальною картинкою на сайті знайомств. Так, да, звідти. Це, мені здається, ну, ми повинні це розрізняти, показувати і пояснювати, тому що є речі, які дуже добре з віртуалізації. Це є бізнес, це є робота, це є спілкування, це є зв'язок. Є речі, які психологія, вибач, треба, щоб була здорова нація, здорова країна. Так, треба, так. Соціальний аспект ми мусимо розвивати. Ну, до речі, питання віртуальних стосунків, віртуальних комунікацій. Просто потрібно знати баланс. Якщо ти маєш друзів і всі твої друзі тільки в соцмережах, і ти так, тільки там, а реально коли звертаєшся, тебе є друг. Є такі. Ну, якісь там називаються тест 283. Ми в грі дружимо вже 5 років. Тобто, так. Він називає того, хто є віртуальний. Так, тут питання соціальних стосунків.